Слава Україні! Шановні мешканці та захисники Півдня України! Ситуація в зоні відповідальності Сил оборони Півдня складна, динамічна, але контролюється нашими військами. Цієї ночі нашими ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено влучні потужні удари по двом командним пунктам ворожої армії. Результати дорозвідуються. Водночас противник намагається посилити артилерійський тиск на наші позиції, збільшує кількість обстрілів, але інших активних дій не веде. Продовжує атакувати тилові райони. Рано вранці реактивною системою залпового вогню «Смерч» ворог вдарив по виробничій інфраструктурі Миколаєва. Знов використано понад десяток заборонених касетних та фугасних снарядів. Попередньо постраждалих нема. Масштаби руйнувань уточнюються. Близько 10:00 з ворожого літака Су-30 з боку Чорного моря по Одещині випущено крилату ракету типу Х-31, яка розірвалася над морем, прямуючи до узбережжя. Цілком ймовірна зміна тактики ворога із нанесенням масових осколкових уражень у місцях великих скупчень людей у прибережній зоні. Наразі без жертв. Корабельне угрупування ворожого флоту без змін. 4 надводних, 2 підводних ракетно-носії і 3 ВДК продовжують тримати блокаду суднопласту та погрожувати застосуванням 40 крилатих ракет по всій території України. Не наражайте себе на небезпеку. Оперативно і правильно реагуйте на сигнали повітряних тривог. Не порушуйте норм правового режиму воєнного стану. Дотримуйте встановлених обмежень. Це збереже вам життя. Разом до перемоги. Наша сила в єдності.